Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні у мене розпаковка посилки з сайту iHerb. Переважно в цей раз в мене будуть БАДи. Кому цікаво, під відео тайм-коди. Переходьте на те, що вас більш цікавить. Я заказую не тільки собі і на тривалий час. До речі, зараз ідуть новорічні знижки. Досить великі. Так що поспішайте, хоча, як я помітила, там завжди є знижки. І так, перше у мене лізин. Це амінокислота, яка використовується для синтезу колагену. Вона не виробляється організмом, тому незамінна. Лізин надходить в організм людини разом з прийомом їжі або в вигляді добавки вже в лікувальних цілях. По-перше, він впливає на товщину волосся, ущільнює волосся, і в схемі лікування виснаженого волосся додають лізин. По-друге, лізин пригнічує зростання вірусу простого герпесу. У разі ослаблення імунітету або при сильному стресі він активізується. Тобто у кого часті рецидиви герпесу, лізин не знищує цей вірус, але гальмує та блокує прояви симптомів загострення. Хто страждає на герпес, атопічний дерматит, лізин покращує стан. Показую завжди пігулку, розмір доволі великий. Також лізин здатний знижувати рівень занепокоєння. Тобто нешкідливо для організму знімати депресивний стан. Є дослідження, що використання лізину знижує кількість кортизолу, який відповідає за відчуття неспокою. Також лізин здатний поліпшити засвоєння кальцію. До того ж, утримує кальцій, контролює та розподіляє кальцій в організмі. Також є дослідження, коли комбінація лізину з аргініном змогла прискорити процес загоєння пошкоджених тканин і кісток. Це прискорило процес регенерації. Як і всі колагени, рекомендовано приймати її вранці до сніданку за 30 хвилин. Або через час-два після прийому їжі. Далі засіб від ударів. Засіб для першої допомоги при забоях, синцях і подряпинах. Така металева баночка-шайбочка. В складі бальзаму натуральні інгредієнти: бджолиний віск, масло ши, живокост, арніка, екстракт розмарину, олія чайного дерева, суміш меду манука, вітамін Е, оливкова олія. Маленька така баночка металева, зручно її брати з собою. Відкриваємо. І всередині твердий бальзам. Нагадує зірочку, китайську зірочку. Пам'ятаєте? Жовтого кольору, приємний, ненав'язливий запах меду. Лаванди відчувається. Запах віску дуже чутно. Знімає набряк, біль, не холодить, як ми звикли. Якщо наносити декілька разів на день, я вже це спробувала, синці зникають та загоюються набагато швидше. Така зручна, компактна баночка, хоча на перший погляд здається, що вона маленька, але її вистачає надовго. Строк використання указан до 25-го року. І така допомога в домашній аптечці, думаю, потрібна. Далі в мене рутин. Всім відомий аптечний засіб аскарутин, який приймають для зміцнення судин, капілярів. Цей рутин вироблений з бруньки софори японської.
Тут можна зупинити кадр і детально роздивитися склад однієї капсули. Рутину тут в 3 рази більше, ніж аскорбінової кислоти. Головний помічник вітаміну П, тобто рутину, аскорбінова кислота. Саме аскорбінова кислота необхідна для кращого засвоювання рутину. Рутин – це потужний антиоксидант. Він зменшує запальні процеси, підтримує серцево-судинну систему. Для мене головним було те, що він зменшує ламкість капілярів і зміцнює стінки капілярів. Впливає на проникливість судин, розріджує кров і очищає стінки судин від бляшок. Також він знижує внутрішньоочний тиск. Як я вже сказала, до складу входить ще й аскорбінова кислота. Вона необхідна для поповнення глутатіону, який підвищує імунітет і знижує ризик виникнення багатьох респіраторних захворювань. Саме аскорбінова кислота, не вітамін С. І, до речі, саме в шкурці лимона знаходиться більша частина корисних сполук. В шкурці, яку ми зазвичай викидаємо. В самому лимоні знаходиться вітамін С, а біофлавоноїди знаходяться в кожурі. Що ще хочу додати? Зберігати рутин потрібно в прохолодному, сухому місці, щоб зберегти його свіжість. Далі у мене вітамін Е, добре всім відомий. І от що одразу я помічаю. Препарат в скляній баночці від Солгар. Раніше вже я заказувала препарати в склі, і вони приходили в такій гарно упакованій, такій пупирчастій плівці. А цього разу просто так, незважаючи на те, що скло. Ну, слава Богу, що не розбилась баночка. Дивно. Чому так? Чому не упакувати гарно? Це жиророзчинний вітамін Е, один із важливих для жіночого організму. Мені вітамін Е прописав лікар. Я обрала саме цю добавку вітаміну Е. Він природного походження у вигляді токоферолу. В більш біодоступній формі і краще засвоюється. До того ж, в складі його містяться інші токофероли, які перешкоджають окисленню. Невеличка така капсула. Входить вітамін Е до схем по лікуванню волосся, при хворобах очей, при хворобах шкіри, дерматитах, псоріазі, при екземах назначають, при ревматоїдному артриті, при серцево-судинних захворюваннях. Вживати його потрібно з їжею, тому що він жиророзчинний. Вітамін К2. Дивіться, коли я приймаю вітамін Д3, обов'язково з ним потрібно приймати вітамін К2. Тут невеличка доза 45, це якраз мені буде достатньо. Через кожні 2 дні я буду приймати ще вітамін К2. Як рекомендовано його приймати з прийомом вітаміна Д, я отут напишу. Це необхідно для запобігання відкладення кристалів кальцію на стінках судин. Він підтримує правильний метаболізм кальцію в кровоносних судинах та артеріях. Це дуже важливо. Допомагає направити кальцій саме в наші кістки, тобто покращує засвоювання кальцію та утримує його в складі кісток. Обов'язково з прийомом вітаміну Д необхідно ще вітамін К2 приймати. До того ж, він підвищує мінералізацію, щільність кісток, зміцнює кісткову тканину, запобігає остеопорозу і знижує ризик переломів.
Також він бере участь у формуванні хряща при артрозі, тобто додатково впливає на хрящ. Що ще? Важливо приймати вітамін К2 саме в формі МК7. Це найбільш біоактивна форма. Важливо приймати його тим, хто приймає статини. Є дослідження, які показують, що статини порушують синтез вітаміну К2. Далі, вітамін Д3. І хочу акцентувати саме на цей бренд. Я завжди намагаюсь купувати вітамін Д цього бренду, бо я вже лабораторно підтверджувала, що він дійсно підвищує вітамін Д в організмі. Він працює. Робила аналіз до прийняття цього вітаміну і після, і дійсно підвищувався. Це у мене 1000-й вітамін. І це профілактична доза. Саме зараз, в зимовий період, необхідно його підтримувати на рівні. Він захищає організм від застуд, від грипу, вірусів. І також підтримує позитивне сприйняття світу, підвищує настрій та працездатність, особливо під час похмурих, холодних місяців року. Знижує ризик багатьох вікових залежних захворювань, попереджає пухлинні захворювання. А по нещодавним дослідженням вітамін Д вповільнює всі форми раку, принаймні на ранній стадії. А от дефіцит вітаміну Д прискорює старіння мозку, підвищує розвиток серцево-судинних захворювань, остеопорозу, атеросклерозу. І далі, що ще хочу додати, а вірніше нагадати. Вітамін Д сприяє до утворювання надлишків кальція в сечі та призводить до кальцинування судин. Тому я приймаю вітамін Д з вітаміном К2, який направить кальцій в кістки, а не в судини. І все ж таки до того, як приймати цей вітамін, рекомендую все ж таки зробити аналіз на наявність цього вітаміну в організмі, щоб переконатись, що він лежить в оптимальному діапазоні від 50 до 80 нанограм на міліметр. Далі у мене таурин – амінокислота, котра активує процеси виведення токсинів і шлаків для детоксу печінки, для тих, насамперед, у кого проблеми з жовчним міхуром. Добавка для кращого відтоку жовчі. Таурин її розріджує, до того ще й виганяє із протоків. Краще приймати її вранці, наче серце, запиваючи склянкою теплої води. До того ж вона покращує імунітет. Корисна і для серцевого м'язу, і для покращення зору, підживлює волосся і саме коріння волосся. Необхідна і для нервової системи та кращої роботи мозку. Але хочу додати, у кого каміння в жовчному міхурі, необхідна консультація лікаря. Омега-3 – жирні кислоти. Вони допомагають зменшити запалення в організмі. Проблема в тому, що в раціоні, на жаль, більше омега-6 жирних кислот. І саме вони стимулюють запальні процеси. Але сильне запалення шкодить організму. І саме тому треба отримати баланс. Чим більше омега-3 жирних кислот, тим сильніше протизапальна дія в організмі. Також омега-3 знижує концентрацію поганого холестерину і покращує функцію серцевого м'язу. Цей бренд повністю відповідає критеріям, по яким я обираю омега-3 жирні кислоти. На що я звертаю увагу, у мене є окреме відео.
Тут зверху я лишу посилання, кому цікаво, переходьте, буде спливаюче вікно. Знаєте, буває, лікар назначає омега-3 жирні кислоти, а вибір досить великий, і як зорієнтуватися при виборі буває складно. Обов'язково показую розмір капсули. Капсула, як завжди, величенька, але вона досить легко ковтається. Олія-кондиціонер індійського виробництва аюрведа. Натуральна, без хімічних домішок. І забігаючи наперед, скажу, що я вже використовую цю олію і я від неї в захваті. Я точно буду купляти її ще. Призначена вона для зміцнення коренів волосся. І заявлено, що підходить для всіх типів волосся. Це кондиціонер і його наносять саме до миття голови. Тут так і вказано попередньо, тобто кондиціонер перед шампунем. Те, що цей кондиціонер наносять до миття голови, протидіє висушуванню волосся. Ще хочу сказати, коли волосся пористе, сухе, виснажене або вірусами, або стресами, до того ж окрашуваннями, таке волосся беззахисне. Воно легко напитує вологу і також легко її віддає, коли висихає. А от при нанесенні до миття голови на волосся цієї олії, волосся начебто в коконі, захищено. І коли висихає, воно не так втрачає вологу. До того ж розгладжує кучеряве волосся, кому це важливо. Відновлює природний баланс здорової шкіри голови. В складі олія зародків пшениці, кунжутна і кокосова олія. До того ж додано ще 8 омолоджуючих рослинних компонентів, призначених для захисту волосся. Як використовувати? Втирати в суху кожу голови та на волосся перед миттям. Десь на півчаса, можна більше. Потім вимити голову шампунем. Волосся кондиціонується і після миття зовсім не потрібен синтетичний кондиціонер. До речі, гарно вимивається олія з волосся і не лишає залишків жиру. Чудова олія, рекомендую всім, вона для мене просто відкриття. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал.